яблучки, гілки, зрізані бур'ян. Юлія – мешканка Кропивницького. Біля могили своєї родички розказує про сміття, яке вже перекинулось на огорожі. Жінка обурена, бо на Масляниківському кладовищі, за її словами, несвоєчасно прибирають сміття і гілки, через що люди почали складати непотріб поруч з могилами. Минулого року перед гробками це все повивозилося, було вже чистенько. Але справа в тому, що цікаво, чим займаються наші структури, наші департаменти, які цим всім завідують. І вони ж повинні хоча б раз на квартал, мабуть, вивозити це сміття. Ну, ніхто нічого не вивозить. Доки не позвониш, доки не, на, як то кажуть, не накапаєш кудись, цим ніхто не хоче займатися. До могили бабушки, дідушки там далі дійти, в принципі, нереально. Юлія вже місяць звертається до відповідних служб, щоб ті своєю чергою прибрали сміття біля могил. Проте ніхто не реагує на її заяви. Якщо наша міська рада займається благоустроєм міста, до них на це є і фінанси, і час, то, в принципі, чому б не зайнятися саме і цим кладовищем, не тільки тими кладовищами, які є в полі зору у людей, те саме, що на Пацаєва, ті самі, що на Балки, де хлопців хоронять, вони всі в порядку, вони всі прибрані, там теж родичі поховані, тож це не зі слів, це перевірена інформація. Аби дізнатися ситуацію щодо благоустрою на кладовищі, ми направили інформаційний запит до очільника КП «Ритуальна служба» Юрія Вісянникова. Затримка у проведенні робіт з благоустрою кладовищ, в тому числі Масляниківського, може бути пов'язана з затримкою або відсутністю фінансування підприємства, незадовільним технічним станом техніки та несприятливими погодними умовами. 19 жовтня знімальна група CBN приїхала на місце поховань, аби подивитись, чи дійсно там ідуть роботи з благоустрою. На центральній алеї Масляниківського кладовища з самого ранку працювала бригада прибиральників. Сміття збирали, потім вивозили з узбіччя сміттєвозом. Ритуальна служба займається утриманням та благоустроєм всіх міських кладовищ, а саме 16 – також меморіальний комплекс «Фортечнювали». Завідувач кладовища КП «Ритуальна служба» Василь Павленко нам розказав, які саме роботи проводять підприємством. Порослі на могилках ми не вбираємо. Між могилками ми ще вбираємо, але це дуже рідко. Прибираємо сміття на території кладовищ. Потім ми повинні там наблюдати за санітарними нормами поховань, там всяких монтажних робіт, які там люди роблять. Дві машини ми сьогодні з цього кладбища вивеземо, більше ми не в змозі. Сьогодні з далекосхідного кладовища ми вивеземо 6 КАМАЗів і один трактор з прицепом. Це на всіх кладовищах, що ми робимо. І то КАМАЗи ми у нас, ми їх наняли на 3 дні і вивозимо стихійне сміття. Після великого прибирання, яке відбулось 18 до 19 жовтня, я приїхав сюди, на Масляниківське кладовище, аби побачити, чи прибрали сміття, яке нам показала пані Юлія, наша героїня. Бо, як ми бачили, що центральні алеї прибирали досить охайно. Чому сміття досі тут, нам все ж таки прокоментували. З приводу прибирання Масляниківського кладовища, яке відбувалося 18-19 жовтня поточного року, хочу пояснити наступне, що заплановано і пріоритетом було прибирання саме території кладовища. Прилегла територія нашим підприємством не прибиралася, буде здійснено прибирання згодом при наявності можливостей. Тож, як бачимо, що кладовище Кропивницького все ж таки прибирають, навіть попри те, що наразі не вистачає ресурсів та людей. І чисто там, де не смітять, чи не так? Тож, якщо ви побачили, що десь виникають сміттєзвалища, стихійні або локальні, треба звертатись до відповідних служб або навіть до журналістів. Олексій Маркулов, CBN.